що знімаємо. Там. Ми далі знімаємо. Я тут секундомір включив, хай знати скільки серій йде. Просто... Ладно. Ми... Стол? Що? А в мене той мод я той мод не поставив, той, що відображає ті крафти. Ну і чого, то не мод, то так, о. Сама, о. Але я зайшов. Диви. Буде зараз. Ууу! Ля-ля. Рай! О, в мене ачівка. Нарубав дерева, так? А я забув, я Майнкрафт переустановив. Блін, тебе рубати, хоч дерево достати. Ну що сьогодні, чим ми сьогодні? Сьогодні ми, певно... Підемо в ті ущелини. Ага, надо добути тих. Желіза, там дуже багато желіза я бачу. Хочеш прикол, що мені нині сказали в школі? Що? Що ми знімаємо відео тільки заради грошей. Дуже багато знімати, мати ту, як то називається, партнерку хай бабло платили. Але ми не можемо знімати, ми в Україні. Можем. Не можемо. Немає різниці. Не можемо. Не можемо. Партнерку треба мати, але щоб мати партнерку, треба мати 300 підписників і 10 тисяч переглядів. Ми не можемо знімати в Україні. А що ми зараз робимо? Ну як знімати? Нам гроші не платять, не можу, ну як пояснити, блін. Ладно. Так, пігнали. О, чекай, я посмішку зараз поставлю тільки. Чекай, я поставлю типа той стекло, щоб все пережарило. Так, це... Ок, все, розовенька хатка буде. Чекай, я собі теж поставлю. А я дерево полапаю зверху. О, Все, хватить. Скільки? Скільки? мені той скелет не подобається. А чо? Такий він Баганий? мирний. Блін, зачарований луком. А ні, вже не мирний. Але його... О, блін, нічого собі він виносить! Так, схавчик. Нічого собі він виносить. А чекай, я возьму твою броньку. Зразу пів хп, хоп, вальнув. Ми продовжуємо. Рома там відходив. Ми... Як там холодно на дворі. Бррр. Я в шортах до мазьку перебігся. Мінус 4 я в шортах ганяю. Блін, той скелет мене достає. Давай не будемо його рухати. Ну чекай, я зроблю собі той кірку. Що? Кірок зроблю. М? Мене погано чути чи що? М? Мене погано чути? Нормально. Просто мене тут включать йти і хавати, а я не хочу. Нормально не дує мікрофон? А так ліпше? Та нормально, та і так нормально, теж нормальний мікрофон. В ідеалі. Чути. Диски нас Що, досить. все? Що? Ні, йдемо спимо і тоді підемо. Оу, скелет, блін. Біжи. А що то б'є? А, то паук б'є. Блін! Я ж казав, що він виносить багато. Ой, а де є? Ти там біля того... ущелини. Ні. Та, Ні, блін. ти вже знімаєш далі? Ай, хто мене б'є? То я. Так, всім привіт. Ой, всім привіт. Роман ходив тут, ну, як... На секунду. Ну так, вийшов на Пішов. секунду. Я тут, поки він там ходив, я таку дорожку зробив. Чуєш, ти знаєш, як зробити той? Як помпу. Ні, дробітель. Робіть, знаю. Нажимаєш не і собі шукаєш. Та я не маю того моду. А я маю. Мені все одно. Ой, Дивись, як його робити. Так, зараз. Дробітель. Дробілка, де вона? О, дробілка. Ой. Фак. Так, чекай, п'ята дробілка. Так, дробілка. Раз, два, три кременя, два булыжника, електросхема і блок тої штучки спеціальної. Я знаю, як її зробити. А щоб робити електросхему, те одну штучку ту спеціальну, два редстоуна, раз, два, три, чотири, п'ять, шість дротів і буде електросхема.
побігли в той. Нам тебе багато шліта, блін. Ладно, побіг. Бігли, йдемо робити дробілку. Я знаю, як після дробілки зробити прикольну броню. Дуже прикольно. Побігли. Ще Хату. генератор треба замутити. Хату, як поставити хату. Сет. Сет. Так. Чекай, я поставлю собі той дім. Червоний. А, ще тут хату доробив, то все приніс, то все по стандарту. Все, я поставив хату, можна бігти. Так, мені 2 кірки хватить. У мене є ще одна на запас. Там є що їсти у нас? У мене ще 2 голоди тільки. Хауч. Чекайте, включу той нормал. Я легкий включав, хай моби мене не рухали. Ладно, побігли. Побігли. Ну я вже біля того. Пішов. Біля поселення. Та не туди, на в іншу сторону треба бігти. Як в іншу сторону? Та в іншу сторону. Я за хавчиком, зачекай, я за хавчиком забіжу. Ладно, я буду вже там. Вже майже прибіг. Оп, так. От таке 2 ущелення, там бачу, як я розказував в першій серії. О, вода. Можна на воду стрибнути. Спеціанал Майнкрафт. По воді, хоп, вниз. О, скільки желіза. Go, go! А що треба для схеми? Редстоун, дроти, я дроти зроблю. Редстоун тільки знайти треба. І... Супер. А той блок спеціальний, що тобі Генератор. був? А, блок там желізо треба переплавити в пічці і буде ті спеціальні слитки, з тих слитки скласти в блок. Супер, нам треба зробити. Тін і копр добувай, то нужні вещі. Та я бачу, його тут дуже багато. Купай. Ти бачу, який в нас ліс виріс? Угу. Ачівка, копер набив. Так, де желізко? Там біжи, знайдеш воду, стрибай в воду по стандарту. Чекай, зараз крафчу хавчик. А, я бачу. Хавчик. Потім зроблю печеньки. І дробілка плюс дробілки, що коли перетровуєш желізо, і потім знову плавиш пильку ту, то воно виходить вдвічі більше желіза. О, з одного блока виходить 2 желіза. З одного куска желіза, так? Так. Ну то блок. Що супер, я вже біжу до тебе. Повний хавчик. У мене вже 17, 18, 19 желіза. І то на О, вже ти. І то на новому місці, майже на одному місці стою. Так. Я не можу забігти туди, мене зомбі тероризують. А чо? А ти до якої? Перший, самий ближчий? Я навіть свій будинок бачу. Я вже волізу до тебе, навіть твій нік бачу. Там є біля того вода. Чи ти купаєш? Ладно, купай. Я пішов поганяю тут. Найду копера, всякого добра. Вугля нам не треба. От желізко. Привіт! Де ти? Так. Рубай. Ні. Рубай. Ні. Рубай. Ні. Треба лопату. Там. Та рукою можна. Лопату потім зробимо. Але з лопат... О. Чекайте, я ще забув таймер включити. Все, можна валити. Блін, стемніє. Бляха. Де ти пішов? Та я недалеко пішов. Во, все, назад. Додому? Ні, я ото я бачу.
Зачекай, я купну штучку. Купай, купай. Я тут копера дуже багато, скажи. А, ти ж не маєш, в мене вже 23 копера. Ще один, ну ще один, давай. Майже 30 желіза. Супер, скрафтим собі металеву броньку. Можна зразу той зробити. Ну як там. Як то схему Altered Stone знайти ще. Зараз тут ці всякі моби заспавнять, супер. Нічого, закупаємося. Колопнемося. Ну, ще один. Блін. В мене 2 кремня, ще один треба. А в чому треба той метал? Просто його переплавляти чи що? Що, та просто походу переплавити. Та, пам'ятаю переплавити. Попробуємо. Я згадаю, як ж це називається. Та потім згадати. Очищений метал, здається, десь так. Так, та очищення металу. Ну. Він такий от синенький чуть-чуть. О, все, є 3. Дайте я йду до тебе. Я йду назад. Так, ось все, дерево. Ти не колупаєш того? Що? Вугля нашої, нас на хаті ще вугля багато. Я з дерева зробив. Дерев'ясні вуглі. Багато. Там є Ти щось? бачиш, в мене брови є? Що там? Блін. Що так нормально так? А мене? Чорні. А мене? Е, Мене теж. Мене теж. Ні, в мене в загальному не прогружується. О, ти що тут не купаєш? У мене же 48 копера. Купай. Супер, якраз вийде нам на броньку. А що бронь? Ну треба. А що з того бронька виходить? Ну, в загальному нема руди такої, як бронза. Ну і... Її з тих двох крафтиться. Через то нам треба той. Дробилку передроблюється і що робити? О, там желізо, там що копер, о, там ще одне желізо. Коротше, зробиш мені, я тобі покажу. Добре. Зараз об'яснювати довго. О! Супер, желізко. Все, більше нема? Там ще той, той уран. Мало ми не викопаємо. Ой, зелененький. Зелененький, о. Треба купнути уранчику. Але нема, та желізної кірки нема. А його хіба желізно? Там. О, паук впав. Фу. Я думав, що я впав глибоко. Я забув про перше правило. Купай від собою. А йдемо купаємо далі. Да, там ще желізко. Де желізо? Во. Гравій, гравій. Що, все, лізем назад, ми вже тут все повикопували. Ще ні. Там ще желізо є. А скільки желіза? 39. Супер. І в мене 4. Гравій бери з собою. Нащо він? Вийде переробити в тому дробілці, вийде той кремінь. У мене є вже 3 кремні. А з кременя завод, тебе буде в стол автокрафта запхати, кременя багато. Наш. Щоб переробити спеціальну пластинку, там пластинка прийде знову з того автокрафта. Ти розказував, коротше. Там А, для алмазного того? Та завода. Кріпер. Полегше, у мене хавчика зовсім нема. О, Що ти не кажеш, де сюди? свиньки, ладно. На, хліб. О, хлібчик, нічого себе хлібчик, прав. Якусь негігієнічну хліб кидати на землю. Ну, то що нереалістичний батон цілий схавати, коротше. І не нахаватись. Бо кріпер знов впав. Дай ще. Що ще не нахав? М-м. На, же рибат.
Хавай. Ну і. Дай сирого м'яса, маєш сире м'ясо? О, все, норм, регенерується. Чи кріпери дуже сильно багато виносять. О, знову кріпер! І в мене їх там сипляться з гори, як дощ. Там нічого немає, що там вже був. Валим звідси. Все, валимо це два. Маєш Ти камні? маєш якийсь блок, щоб під це Камінь, ставити? 25 камня. Маловато буде. 25, та хватить. Бо ти ж Дивись. мав 21 кажуть того. Ну, збирай собі, я ще теж трохи позбираю собі. Ну, 30 вистачить, думаю, мені. Так, ще 2, все. 30. О, 31 навіть. Все, вилазим? У мене 40... У мене... Ну, купай під гору. Та, ти вилізеш, а я під гору купай. Надіюсь, ніхто мене там не зб'є. Ні, то я бачу зомбака, походу. Його ще один зомбак. О, я знайшов ще той. Желізо? Ні. О, зомбак впав. Ха, лох. Диви, як чітко впав. Його зашкурило. Лол. Коротше, вилазимо звідси. Погнали отсюда.